Коронавірусна хвороба характерна споживанням кисню серед госпіталізованих пацієнтів. До лікарні вони потрапляють із різним ступенем важкості. Найважчі пацієнти не вакциновані. Кисень – це та річ, без якої важкі хворі помирають. На сьогодні 17 закладів включені до переліку керівника робіт, які залучені потім до постанови, які залучені до, скажімо так, ліквідації наслідків або ті заклади, які можуть надавати ковідну допомогу. Цього року з новою хвилею, з новою розвитком, скажімо так, пандемії, увага привернулася не саме власне кисневому концентратору, а централізованому кисню, тобто встановлення кисневих станцій генераторних для забезпечення безперебійного постійного подачі кисню. Кисень не замінить для лікування хворих на коронавірус. За ковідного ураження легень насичення крові киснем порушується, і кисню з повітря недостатньо. Так, цього року при попередній субвенції в 25 мільйонів були на 12 закладів охорони здоров'я, які на той момент були в постанові забезпечені, закуплені кисневі станції генераторні і кріоємності, тобто ємності для зберігання рідкого кисню, який фактично теж саме потрапляючи в систему і надає можливість пацієнту дихати киснем. Тобто джерела можуть бути різні. Це є, може бути або киснева станція генераторна, або кріоємність, рідкий кисень, або газоподібний вид цього кисню. Ситуація із киснем на Закарпатті контрольована, дефіциту із ним немає. На сьогодні є фактично ціль поставлена, щоб максимальну кількість ліжок можливих забезпечити власне централізованою поставкою кисню. На сьогодні із 1930 вже 791 ліжко під'єднано до центрального кисню за рахунок різних джерел. І надалі планується модернізація і оснащення. Ми очікуємо погодження від Міністерства охорони здоров'я знову 6 кисневих станцій потужністю 500 літрів на хвилину, які Міністерство охорони здоров'я централізовано закуповує і надасть нашим закладам. Це фактично додаткові лікарні, які на сьогодні або не мають, або в недостатній кількості мають централізованого кисню. Це і додатково отримує Тячівська, Хуська, Іршавська, Воловецька, Свалявська, Міжірська. Отримують ці от централізованих, що 500 літрів на хвилину виготовлення кисню. Наразі кожен медичний заклад забезпечений киснем, а МОЗ оперативно реагує на будь-яку інформацію щодо проблем із киснепостачанням. Зараз один хворий на COVID-19 споживає у 5-6 разів більше кисню, ніж це було навесні. Із 1930 ліжок, які на сьогодні виділені для лікування тих пацієнтів, на 100% забезпечено подачею кисню за рахунок кисневих концентраторів, за рахунок централізованої подачі. Плюс, що було програма щодо забезпечення кисневих концентраторів на амбулаторному етапі пацієнтів лікування, скажімо так, вже більш реабілітацію ковід, які ще потребують кисневої підтримки, але вже, можливо, не потребують стаціонарного лікування. Ми закуплено 743 кисневих концентратора, які передалися для всіх закладів охорони здоров'я, які законтрактовані з Національною службою здоров'я по пакету первинної медичної допомоги. Варто пам'ятати, будь-яку хворобу легше попередити, ніж лікувати. Вакцинуйтеся та дбайте про своє здоров'я.